Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії Володимир Степанов. Протягом ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. У Стамбулі Вселенський патріарх Варфоломій підписав томос про незалежність Православної церкви України. Військові Національної гвардії України та 299-ї бригади тактичної авіації отримали з рук волонтерів благодатний вогонь з Вифлеєма. Сьогодні Вселенський патріарх Варфоломій у Стамбулі підписав томос про незалежність Православної церкви України. На площі біля будинку Вселенської патріархії і храму Святого Георгія зібралися українці, які живуть у Туреччині. Є також і віряни з України. Кажуть, попри зливу вирішили приїхати до Стамбула, побачити, як народжується Православна церква України. Я особисто і ті друзі, мої священники, які зі мною приїхали, ми особисто приймали участь у впровадженні цієї величної справи. І, власне, для нас настільки історична мить, що більшість з нас приїхали за власний кошт. Мільйони українців тисячі років чекали на таку подію. Напевно, в тому житті народження дитини, а хто на це на одному рівні, напевно, для віруючих людей. Враження. Служивий предстоятель Православної церкви України Епіфаній. Бог дає усьому життя і дихання, і все. Тому обов'язок наш найперший – дякувати йому. І якщо щодня дякуємо Богові за кожну мить життя і за кожен подих, і за всі інші незліченні благодіяння до нас, то тим більше маємо дякувати йому з такої особливої нагоди, як та, що зібрала на сьогодні всіх у Вселенській патріархії. Ми піднесли ці подячні молитви рідною нам українською мовою, засвідчивши цим також і те, що помісна церква нашого народу, церкви інших слов'янських народів, є плодом благословенної праці рідноапостольних Кирила і Мефодія. Члени української делегації заспівали колядку. Томос підписали після молебню. Нині з Божої ласки ми поновлюємо в церковному єднанні мільйони вірних землі вашої, що зненацька, не з власної волі та причини, опинилися поза канонічністю та єдністю. Однак Константинопольська церква скликала і пригорнула їх не як мачуха, а як рідна мати, та сама мати, що вже спричинилася була в давнину до їхнього хрещення. Томос писав на пергаменті каліграф Зафону. Завтра документ передадуть предстоятелю Православної церкви України Епіфанію. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні біля пам'ятника Героям Небесної Сотні відбулася передача благодатного вогню з Вифлеєма миколаївським військовим частинам. Участь взяли воїни Національної гвардії України та 299-ї бригади тактичної авіації. Благодатний вогонь до Миколаєва привезли волонтери. Цей вогонь був привезений із Запорізької області, міста Мелітополь. Спочатку він був переданий напряму. Привезли волонтери та прикордонники до Херсону. І на межі Херсонської та Миколаївської областей вже спільно. Ми і хлопці військові привезли його до Миколаєва. Дорогі брати, сестри, дорогі військові, сьогодні ми зібралися на цьому місці для тої радісної події, отримати ту частичку ласки Божої, частичку благодаті Божої у вигляді благодатного вогню. Військовий священик 299-ї бригади тактичної авіації отець Володимир говорить, у військовій частині вже готове місце для благодатного вогню. Буде духовна світлиця в нашій частині. Зараз по частині багато будується духовні світлиці. І ми поставимо там, є хрест у нас в частині, поставимо місце і там служимо подячний молебень. Ну і хто буде мати можливість бажання, так само візьме собі благодату вогню. І залишимо, передамо на інші лампадки, щоб він горів і на свята залишився в нашій частині. Дмитро Скок служить у Національній гвардії. Каже, вогонь з Вифлеєма додає духовних сил. Сьогодні волонтери нам передали
військовій частині в Афлінській вогоні. Ми з ним приблизились більше до Бога, отримали заснаги, сил, бодріші стали. Після отримання благодатного вогню військові капелани запалили свічки та відслужили молебень. Найближчим часом вогонь отримають інші частини, що дислокуються на Миколаївщині. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Каштановому сквері відбувся другий зимовий фестиваль пісні старого яхт-клубу. Влітку фестиваль відбувається протягом 13 років. Від 2017 року пісні старого яхт-клубу звучать і взимку. Програма фестивалю розрахована на 2,5 години. Участь беруть близько 40 учасників, які виконують пісні як авторські, так і загальновідомі, та читають вірші про місто Миколаїв. Участь лучші колективи нашого міста Миколаєва. Беруть участь кращі колективи нашого міста Миколаєва. І ромський народний ансамбль «Бахтале», і виступають лауреати конкурсів та заслужений артист України Олександр Сичов, заслужений діяч мистецтв України Олег Кедис, заслужений працівник культури України поет В'ячеслав Качурин, співає Аркадій Суров, співає Юрій Соколов, ну і інші учасники. Олександр Сичов – заслужений артист України. В зимовому фестивалі участь бере вперше. Ділиться враженнями. Якщо влітку вже розігріватися там не потрібно, рок-колективи такі Долгов збирає, то взимку тут підігріває оцей настрій і отакі ритми, як зараз звучать. На фестивалі Олександр Сичов виконав 2 пісні – «Соборна вулиця» та «Чарівні україночки». Очення та ясні, наче зірочки, червні, запальні україночки, і звенять голоси, як сапілочки, червні, запальні україночки. Світлана Полякова послухати пісні старого яхт-клубу приходить кожен рік. Сьогодні на заході з колежанками. Я гарно танцювала і всім помахала, україночка. Марина Степляєва на захід прийшла вперше. Говорить, любить свята та танцювати. Мені подобається. Дуже добре. Такий святковий, що я танцюю до упаду. Стрес знімаю. З дому прийшла і стрес знімаю. Ось так. В'ячеслав Качурін участь у фестивалі бере з дня його заснування. Читає авторські вірші. На заході читав про двірничку тьотю Соню. Ну а нас не за пам'ятних пор в образцовому содержать порядки оба наших під'їзда і двор, а на стенді в 17-му ЖЕКі тьотя Соня снята молодою, в сапогах у походної аптеки і в пілотці з гвардейською звіздою. Все на ній акуратно і ровно. Жаль, не знає ніхто із жильців, що уборщиця Софія Петровна із огня виносила бойців. Один поет сказав, людей нецікавих в цьому світі немає, їх долі як історії планет. І дійсно, історія життя цієї жінки гідна того, щоб написати про неї цілу книгу. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. З нагоди новорічних та різдвяних свят учні Миколаївської дитячої музичної школи номер 8 презентували в новому аранжуванні українську колядку «На Йордані тиха вода стояла». Журналісти Суспільного побували на репетиції. Особисто для мене це була давня моя мрія – реалізувати, подати щось таке, щоб було добре, щоб було, нагадувало про щось приємне, щось таке тепле. Але зробити, ідея була зробити це в якомусь такому сучасному аранжуванні, щоб це було зрозуміло для дітей наших сьогодення.
обробки цієї колядки полягала в тому, щоб майже не змінити оригінальну мелодію. Тобто вона як від етнічного, від свого автентичного варіанту майже не змінилася. Було тільки додано, так би мовити, приспівна частина, яка б трошки освіжала постійне повторювання однієї і тієї ж мелодії. Оце було таке певне обдовтування. А головна мелодія на Йордані «Тиха вода стояла», вона, як вона є, як вона записана була вченими етнічними, так вона і залишилася. В колективі 11 учасників, на репетиції не всі. Наймолодший – 11-річний Роман Кривошея. Займається в ансамблі «Гармонія» 3 роки, співає. Я дуже спокійний, мені це подобається. Я вже багато років виступаю на сцені. Роботу над аранжуванням розпочав наприкінці листопада. Колядку записав на професійній студії звукозапису. Для нашого колективу і для мене теж це була дуже несподівана і приємна новина. Ми прийшов, завітавши до студії, дуже були схвильовані, дуже багато разів переписували. Але врешті у нас все вийшло дуже гарно, і я сподіваюся, що це не остання наша така запись. Записі оновленої колядки задіяли 5 інструментів. 18-річна Анна Сташенко грає на ударній установці. Ударні – це серце будь-якої сучасної композиції, вони додають драйвового ритму. 16-річний Арсеній Айзіков навчається у 6 класі музичної школи. Грає на класичній та бас-гітарах. Вважає, що бас-гітара надає класичним творам сучасного звучання. Бас-гітара – це гармонічний фундамент будь-якого аранжування. Тому що як барабан, вона підтримує темп і також додає сучасного звучання. Все, що нам пропонують грати, все мені подобається. Звичайно, в музиці я більш полюбляю грати джаз, але і такі композиції мені також підходять, і я з радістю їх граю. Колядка в аранжуванні юних музикантів лунатиме на хвилі місцевого радіо. Ми поспілкувалися з радіо «Рідна вулиця», і вони з задоволенням взяли в ротацію цю композицію, тому що вона записана в такому форматі, що це достатньо, на мій погляд, сучасно, і зараз є певна потреба, зараз той час, коли є певна потреба на саме нашу україномовну продукцію. Ми знаємо про всі про квоти, які існують і на телебаченні, і на, в радіоефірі. Тому чому нам це не зробити? Чому ми маємо цуратись тому, що ми саме тут, в Миколаєві, можемо зробити те, таке, що, за що не буде соромно не в Києві, не поза межами нашої країни? Зараз колектив працює над аранжуванням ще однієї колядки «Янголи в небі пісні співають». Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання інформація випуску. Я з вами прощаюся. Гарних вам свят. До наступних зустрічей у ефірах ТНМ.